Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Шоковий обігрів. В Одесі тарифи на опалення зростуть майже вдвічі. Звідки взялися нові ціни? Газовий бунт. Перед Криворіжгазом запалили шини, а саму будівлю взяли штурмом, що спричинило агресію. Хто кого? У Черкасах другий день протистояння мерії із перевізниками. Як пересуваються жителі в умовах транспортного колапсу? Особистий Брекзіт. Як розлучення Лондона і Брюсселя розсварило відому у Британії міністерську сім'ю. Надзвичайний стан оголошено у двох українських містах – Смілі та Шепетівці. Через відсутність тепла в оселях мешканців. Школи зачинено, і як довго триватимуть вимушені канікули – зараз невідомо. У «Нафтогазі», кажуть, їм заборгували суми із 5 нулями. Втім, і температура на вулиці майже нульова. Детальніше у нашому сюжеті. На вулиці навіть в день температура наближається до нульової позначки, а тепла в Смілі так і немає. Через холоднечу в місті закрили всі школи та садочки. Електрообігрівачі не дозволяють нагріти приміщення навіть до 15-16 градусів. Сьогодні голова Асоціації міст України Віталій Кличко заявив, що через відсутність тепла у Смілі та Шепетівці оголошено надзвичайний стан. Проблема Сміли полягає в тому, що останні 8 років райцентр опалювало приватне підприємство «Енергоінвест», що за час роботи заборгувало «Нафтогазу» майже 100 мільйонів гривень за постачання палива на котельні. Договір із приватниками розірвали ще навесні, та газовики тепер вимагають від міста погасити їхні борги і не дають лімітів на газ. Нині голова смілянських теплових мереж перебуває в Києві та намагається врегулювати ситуацію. Ось що він каже. У нас вимагає то, що стаття 22 закону про теплопостачання оголосить о тому, що борги ходять за майном. Бо у нас є рішення то, що майно не передавалося приватній фірмі, але так як це, треба судитися, треба доказувати, але немає на це часу. Подібна ситуація і в Шепетівці на Хмельниччині. Люди так само стали заручниками конфлікту між міською владою та комерційним постачальником тепла. У 2011-му міська рада уклала договір із компанією «Шепетівка Енергоінвест» та передала на обслуговування усі 8 котелень. На початку жовтня підприємство прозвітувало про готовність до опалювального сезону, запевнивши, що газ є. Насправді «Нафтогаз» лімітів не виділив. Теж через борги – майже 60 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми з вами всі являємось заручниками співзасновників ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», які, не виконуючи свої зобов'язання по концесійному договору, по договорах, які в них є з вами, ставлять Шепетівку на межі замерзання і на межу знищення її перспективи. Чиновники називають ситуацію критичною і вже закликали людей зібратися в середу на віче. Анастасія Старовець, Станіслав Кухарчук, подробиці, телеканал «Інтер». А в Кривому Розі через рішення «Нафтогазу» люди вдалися до протиправних дій. Сьогодні вони підпалили шини біля Криворіжгазу, а потім увірвалися у будівлю. Вимагають негайно увімкнути опалення. Чому монополіст не надав лімітів місцевому постачальнику, розбиралися наші кореспонденти. Від самого ранку під будівлею Криворіжгазу збираються люди. Саме її пікетники призначили винною у холоднечі в своїх оселях. Хоча тепло подає теплоцентраль. До будівлі Криворіжгазу стягнули шини, влаштували згарище, пожежників гасити не пустили. Народні та міські депутати, які також були на акції, вибивають двері в будівлю Криворіжгазу. Теплоцентраль не подала тепло ні одному абоненту. Половина міста сидить без тепла. Технічному директору Криворіжгазу учасники акції показують рішення виконкому та одного з судів міста. Мовляв, компанія має негайно дати газ теплоцентралі, аби остання розпочала опалювальний сезон. Втім, газовики впевнені, і вони, і мешканці міста стали заручниками дії «Нафтогазу». Адже саме монополіст не надав лімітів палива, і Криворіжгазу немає чого розподіляти. Керівництво теплоцентралі на діалог не йде, і через політику «Нафтогазу» вимушене скоювати протиправні дії – вдаватися до крадіжок газу. Самовільно запустили 4 з 6 котелень. На первую, вторую, третью, четвертую котельную газ взяли, подали самовольно. То есть сорвали пломбы, открыли задвижки и подали. Мы не препятствуем. Если природный газ приобретен
и нам пришли, показали, что какой-то объем газа приобретен, мы готовы его распределить. Вот приведем пример. У нас две теплогенерирующие организации в Кривом Роге. С теплосетью проблем нету никаких. Более 60 котельных запущены очень короткий период времени. Теплоцентраль, пожалуйста, у них нет лимита, нет объема приобретенного газа. НАК «Нафтогаз» – єдина компанія, яку уряд зобов'язав постачати газ тепловикам, відмовляється надавати теплоцентралі ліміти. А все через борги. Компанія не розрахувалася за пальне, використане у попередні роки. І нині сума заборгованості сягнула понад мільярд гривень. НАК «Нафтогаз України» відмовився поставляти газ Криворізькій теплоцентралі, яка, в свою чергу, почала несанкціонований його відбор. Возникла угроза стабільності системи газоснабження міста Криворізького. Ну а заложниками этой ситуации являются простые жители. Нет тепла в садиках, школах, больницах. Я со своей стороны призываю руководство страны, Кабмин, решить эту проблему и обязать Нефтегаз дать тепло городам, потому что такая проблема не только у нас. Ситуація вийшла із-під контролю. Вирішити проблему з лімітами потрібно у найближчі дні, наполягають газопостачальники. Від сьогодні ж їхні аварійні бригади працюватимуть в нормальному режимі. Учора ввечері і всю ніч вони не виїжджали на виклики через напади. Зокрема, в машині аварійної служби невідомі прокололи шини, а біля однієї з котелень працівників Криворіжгазу просто закидали камінням. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Підключити людям опалення якнайшвидше та не підігравати «Нафтогазу» вимагають від уряду народні депутати. Лідер радикальної партії вважає дії НАКу тероризмом. Він нагадав про космічні премії керівників «Нафтогазу» у той час, як мільйони людей не знають, чим платити за комунальні послуги. Мільйони українців стали заручниками грабіжницької політики «Нафтогазу», який піднімає космічні ціни на газ, і в місцевих бюджетів людей просто немає можливості платити за ці космічні ціни. І ключове, ну це просто газовий тероризм. Коли на вулиці мінусова температура, а Павлоград, Кривий Ріг, Кременчуг, Херсон, Смілу, Шепетівку і десятки інших міст по Україні тримають без тепла. Жителі Одеси оговтуються від шоку. Місцеві комунальники збираються підвищити тариф на опалення одразу на 72%. Як обґрунтовують свої рішення і що із цього приводу кажуть одесити? Про це Андрій Анастасов. Топ-новина. В Одесі влада планує підвищити тарифи на опалення. Для мешканців будинків із лічильниками ця послуга має подорожчати на 54%, для інших, тобто більшості, на 72%. Наталя, звичайний педагог, вимушена буде додатково витрачати майже 1000 гривень щомісяця. Звісно, будемо старатися платити, але це, звісно, дуже буде відражатися на сімейному бюджеті. Звісно, економити будемо. І не дай Бог на дитині. Моя реакція дуже негативна, тому що, відповідно, мені доведеться працювати тепер по 16-18 годин, щоб оплачувати. Чиновники пояснюють, комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси у кризовому стані. Тарифи, мовляв, не переглядали вже 2 роки, тоді як собівартість послуги постійно зростала. І заспокоюють, максимально високими розцінки будуть лише під час лютих морозів. З того часу у нас виріс не тільки газ, у нас виросла ціна на електроенергію. У нас виросли ціни на услуги водоснабження і водоотведення. З того періоду виросла мінімальна заробітна плата. Це, к сожалению, економічні реалії. Тепер проєкт підвищення тарифів має пройти процедуру обов'язкових громадських слухань. Але експерти сумніваються, що думку одеситів при цьому врахують. Давайте говорить напрямую. Сейчас власти каждого города имеют в своем активе общественников, которые участвуют в таких слушаниях и помогают принимать решения, удобные для городских властей. Они инструмент и подгонят под то решение, которое удобно. А ось деякі місцеві депутати кажуть, останніми роками не раз намагалися перевірити стан цього комунального підприємства. Проте всі запити залишалися без відповіді, тому не вірять у прозорість і зараз. Чому газ виріс на 23%? А стоимость отопления выросла на 72%. Я боюсь, что одесситы не дождутся внятного, четкого ответа, как это произошло. Склонен предполагать, что коммунальное предприятие ТГО превратилось в огромную стиральную машину для отмывания денег для городской власти. У соцмережах тим часом розгорілась емоційна дискусія. Одні кажуть, треба бойкотувати нові тарифи у разі їх ухвалення, інші переконують, не платити – це не вихід і варто влаштовувати акції протесту. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.
Як поліпшити процедуру отримання житлової субсидії, сьогодні з'ясовували члени парламентського комітету із питань соцполітики. Нардепи відвідали одне із управлінь соцзахисту населення, щоб дізнатися про проблеми, які виникають на шляху отримання субсидії. За їхніми словами, після внесення змін до постанови Кабміну процедуру спрощено, але її потрібно вдосконалити. Адже цього року кількість отримувачів компенсації зросла на понад 1 мільйон. Які основні проблеми? Знову ж таки, реєстрація, прописка, страшна процедура підтвердження, що син, родичка, яка прописана в тебе вдома, з тобою не проживає. Ми це приберемо вже в наступній постанові. Зробимо все для цього. Проблема пов'язана з наданням субсидій інвалідам першої-другої групи, чорнобильцям, афганцям. Проблема пов'язана з наданням субсидій онкохворим. Ми добилися, щоб кожен онкохворий мав право на субсидію. Наши требования Комитета социальной политики, депутатов оппозиционного блока, абсолютно однозначно отменить повышение цены на газ, автоматически назначить людям субсидии. Пожалуйста, теребите управление соцзащиты. Сегодня количество людей, которые имеют право получить субсидии, в результате нашего общего давления расширено. Получить субсидию. А за счет политиков понизить цену на газ – это общая наша сегодня самая актуальная задача. Сполучені Штати і далі протистоятимуть будівництву газопроводів «Північний потік-2» і «Турецький потік», які дозволять Росії пустити газ в обхід України. Про це заявив міністр енергетики США Рік Перрі під час зустрічі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Урядовці обговорили енергетичну співпрацю. За словами Перрі, його країна бачить багато можливостей в Україні. Сполучені Штати Америки чітко висловлюють свою незгоду зі спорудженням другої нитки газопроводу «Північний потік-2», а також «Турецький потік». І причини цього дуже зрозумілі. Громадяни України і громадяни Європи не повинні стати заручниками постачання енергоресурсів з одного джерела. Підтвердження цьому є те, що ми готові співпрацювати з Україною як партнери. Це повідомлення надсилає вам і президент США. І я прибув до України, щоб передати вам це. З перших днів російської агресії ми відчули на собі не тільки військову агресію, а в тому числі агресію в енергетичній сфері. І наша системна взаємодія з Міністерством енергетики Сполучених Штатів і також з вами особисто дала нам можливість вистояти в той непростий час і сьогодні наростити можливості нашої енергетичної системи. У самих Штатах виборчий скандал. У Флориді почали перерахунок голосів на проміжних виборах. Кандидати звинувачують один одного у порушеннях. Дональд Трамп уже заявив про намір вкрасти у нього перемогу, а Дмитро Анопченко знає, чим загрожує ця скандальна ситуація. У Флориді 21 мільйон жителів. І те, як голосують в цьому штаті, значно впливає на загальний результат у США. От тільки розрив між кандидатами тут завжди мінімальний. І симпатії виборців то на один, то на інший бік схиляються. Цього разу перемогли однопартійці Трампа. Але на виборах губернатора штату різниця у 0,5%. На виборах до Сенату ще менше – на чверть. І за законом потрібно починати перерахунок. Бюлетені з дільниць звезли у це величезне приміщення місцевого виборчкому округу Майамі-Дейд. Найбільш густонаселеного у Флориді, що включає, окрім самого Майамі, ще 34 міста. Найближчі три дні їх будуть перевіряти за допомогою машин для підрахунку голосів, які автоматично щитують галочки, а потім ще раз вже вручну. Раніше у нас голосували, проставляючи позначки в комп'ютері. І всі побоювалися, що вибори хакнуть, зроблять щось із підсумками, якось будуть маніпулювати. Я заборонив таку систему. Тепер бюлетені знову паперові. Є питання? Ну так беремо їх всі і перераховуємо. Але буденним перерахунком голосів все, на жаль, не обійдеться. Кандидат від демократів, який програв вибори на посаду губернатора і вже публічно визнав свою поразку, неочікувано відмовився від своїх слів. Я відмовляюсь від своїх слів про визнання поразки і закликаю до безкомпромісного і принципового перерахунку кожного голосу. Позови, у яких виборчі комісії обвинувачують в порушенні закону, подали до суду штаби одразу двох кандидатів в Конгрес. І того, що програв – Біла Нельсона, і переможця – Ріка Скотта, людини із близького оточення Трампа. Сам президент стурбовано заявив, мовляв, у нас хочуть вкрасти одразу дві важливі перемоги. А сьогодні навіть написав у Твіттері – відбувається масова фальсифікація, і перерахунок тепер вже неможливий. Зараз з'явилася величезна кількість бюлетенів ні звідки. Багато бюлетенів зникли або підроблені. Чесний перерахунок голосів більше неможливий. Бюлетені масово фальсифіковані.
Здавалося б, вибори відбулися, команда президента втратила контроль над нижньою палатою Конгресу, але зберегла більшість у Сенаті, і треба вчитися жити в нових умовах. Але флоридський скандал тепер може змінити весь політичний розклад. І таке вже бувало. У 2000-му, коли за президентське крісло боролися Буш-молодший і демократ Альберт Гор, саме у Флориді організували повторний перерахунок голосів. Все це супроводжувалося судами та скандалами, оголошення результатів було відкладено, і у Буша ледь не забрали перемогу. Схоже, те саме намагатимуться влаштувати і зараз. Як мінімум затягти процес, як максимум визнати результати голосування у Флориді недійсними. І якщо цифри у сонячному штаті і справді перерахують, це дуже серйозно посилить позиції противників Трампа. Тож Білий Дім зараз кине всі сили, аби цього не допустити. І попри те, що вибори вже позаду, боротьба за Флориду, а отже і за вплив на Конгрес, ще тільки починається. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Другий пішов. Після заяви Ангели Меркель про намір покинути посаду лідера ХДС, аналогічно вчинив і голова сестринської партії ХСС. Через що йде Зейхофер і чому його відставку вже називають частковою, розповість Тетяна Логунова. За сценарієм Ангели Меркель, очільник християнсько-соціального союзу Хорст Зейхофер і собі вирішив піти з посади лідера партії. Втім, його відставка часткова. Політик готовий надалі працювати в уряді на посаді міністра внутрішніх справ. Про ймовірну відмову Зейхофера від лідерства в ХСС в офіційному Берліні пліткували вже кілька тижнів. Тепер це вже не чутки, а офіційна новина. Про намір звільнити крісло очільника партії Зейхофер повідомив особисто. Я відмовлюсь від лідерства в партії. Це точно. Коли саме, поки що не визначився. З цього приводу зараз ідуть переговори. Я оголошу дату цього тижня. Експерти очікували, що заразом Зейхофер звільнить і посаду головного силовика країни. Але помилилися. Я міністр внутрішніх справ і буду й надалі виконувати свої обов'язки. Я зрозуміло висловився. Відмовитися від лідерства в партії Зейхофера змусили погані результати політсили на земельних виборах у Баварії і Гессені. Так само, як і Ангелу Меркель. Рівно два тижні тому канцлер теж оголосила, що більше не претендуватиме на посаду лідера Християнсько-демократичного союзу. Тож тепер на увесь блок ХДС-ХСС чекають великі зміни. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». А в Україні експерти жваво обговорюють наші політичні передвиборчі процеси. Мова щодо рішення опозиціонерів об'єднатися. Я нагадаю, минулого тижня нардепи Юрій Бойко та Вадим Рабінович оголосили про створення альянсу опозиційної платформи «За життя». І запросили до лав нового союзу інші політсили, які прагнуть встановлення миру та економічної стабільності. Саме це об'єднання висуне єдиного кандидата від Південного Сходу. Ось що з цього приводу говорять політологи. Це може змінити круто опозиційної конфігурації перед стартом виборів, так? Офіційним стартом избирательної кампанії, причому не тільки президентської, но й парламентської. Во-вторых, може поміняти в цілому політичний ландшафт. Поки тільки начало, це такий платформа-локомотив, я би сказав, движущаяся платформа, так? К ней можуть присоединяться другие более или менее крупные политические силы оппозиционные, поскольку понимают, что это перспективно. Когда есть фаворит, всегда, скажем так, менее рейтинговые кандидаты, политические силы хотят попасть в пул фаворитов, потому что это дает победу, это дает надежду на победу. Вот объединение оппозиционных сил Востока и Юга Украины дает шанс на то, что электоральные предпочтения и политические интересы большинства жителей Востока и Юга Украины могут получить представительство как по результатам президентских выборов, так и, безусловно, парламентских выборов. На Донбасі знову стріляють із забороненої зброї. У районі Троїцького та хутора Вільного бойовики застосували міномети 82-го калібру. На інших напрямках били із гранатометів та кулеметів. Про ситуацію біля Авдіївки розкаже Геннадій Вівденко. На наших позиціях під Авдіївкою, у Яру, в кількох метрах від передової, з'явилася нова, як тут кажуть, баня. По суті, душова кабіна, де можна зігрітися, відчути себе у чистоті та комфорті. Коли воно треба, то з'являються спеціалісти. Хочеш, не хочеш, ти будуєш те, що воно треба, тобі треба митися. Треба. Тобто все робиться для себе, і, якби, щоб приблизити якісь умови
до нормального життя. Не тільки стояти, оберігати, але й жити цілком нормальним життям. Командир опорного пункту сам написав жартома на вході англійською «Welcome to paradise». Пожартував, написав. Це наш рай. У степах Донеччини вже стійкі заморозки. Андрій каже, комфорт надто важливий. Так бійці хоч на кілька хвилин почуватимуться затишно. Між тим, ворог знову починає обстрілювати наші позиції. Хотіли, щоб швидше мир настав і повернутися в свої домівки і все. 82-й міномет. І так можуть стріляти і утром, і вечором. За десятки кілометрів північніше, на Світлодарській дузі, воїни сусідньої бригади теж ретельно підготувалися. Ми тут знаходимося на висоті, да, то є, і тут вітра, в основному вітра такі. От. Стараємося укріпити позицію мішками, там, да, то є, задуть пеною, там, готуємося к зимі, звісно, готуємося к зимі. Тиждень тому бійці побудували прямо на передовій тут собі нову баню, якраз до зими. Противник думав, що йде спорудження нового укріплення і намагалися влучити в нього з мінометів. Однак все було марно і наша гігієнічна фортеця встояла все в порядку. Довкола противник засипав усе у мінами калібру 120 та 82 міліметри. Солдатська лазня не ушкоджена. От, бачите, приходить ось вторі міни, не будемо руками, тому що вона ще не зірвалася. Ззаді вас там теж є зриви, такі сосовики. Вони думали, там окоп, ну, окопа, там, бліндажа там нету, а баня у нас там. І от вони по кругу ложать, дай Бог, ніде не попало у баню. Ну, спасибо Господу Богу, так. А ще зігріває душу бійців тут на позиції новенький український прапор. Його особисто встановив командир опірника своїм коштом. Він закритий бліндажами. Прикріплений поки що не дуже високо, щоб не слугував орієнтиром для ворожих коригувальників вогню. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Україна ініціює обговорення в Раді Європи псевдовиборів на окупованих територіях. Про це під час Ради регіонального розвитку заявив президент України. Петро Порошенко також повідомив, що голосування в ОРДЛО – це тема спеціального засідання постійної Ради ОБСЄ. Які ще заяви лунали від перших осіб – про це у нашому матеріалі. Немає 100% забезпечення українців субсидіями, немає підпису президента під бюджетом 2019. Про це під час Ради регіонального розвитку заявив Петро Порошенко. За його словами, уряд, коли прийняв рішення про підвищення цін на газ, цитую, стояв на розтяжці між поганим і дуже поганим. І цей крок, зазначив президент, був вимушеним заради фінансової стабільності держави. Проте, підкреслив глава держави, без упевненості в безпеці незахищених людей підпису на кошторисі не буде. Принципова позиція. Жодна бідна і жодна незахищена людина точно не має постраждати. Жодна бідна, жодна незахищена людина не має платити більше. І ми маємо абсолютно чітке порозуміння, що ми саме в такому напрямку і будемо діяти. Зараз треба на 100% забезпечити субсидіями тих, хто їх реально потребує. І це не просто мій заклик. А це принципова позиція і щодо формування бюджету 2019 року. Президент додав, що поточний стан економіки дозволив би Україні перейти на власні сили і відмовитися від міжнародних кредитів. Проте країна має виплачувати старі борги. За його словами, з 2007 до 2009 року сума боргового навантаження зросла на 23 мільярди доларів. А за наступні три роки додалося ще 32 мільярди. Чи я вперше оприлюднюю цю цифру? Ні. Володимир Борисович говорив про це неодноразово, але як людина вихована, як людина делікатна, пальцем не показував і прізвищ не називав. А дарма, бо країна має знати своїх героїв, які збільшили борг на десятки мільярдів, зате тепер, оком не кліпнувши, очолюють колони борців з підвищенням тарифів. Говорили на Раді і про децентралізацію. За словами прем'єра Володимира Гройсмана, це найуспішніша реформа країни. І на його думку, вона повинна бути закріплена в Конституції. Децентралізація згуртовує Україну, однак доволі часто зіштовхується зі спротивом на місцях. Настав час оновити наші стратегії. Настав час оновити законодавство.
Настав час впроваджувати ці зміни, щоб вони стали незворотніми. І глибоко переконаний у тому, що всі ті, хто будуть заважати децентралізації, об'єднаних територіальних громад, мають полишити центральну і державну владу, якщо такі є, і займатися чимось іншим, не заважати людям бути успішними. Генпрокурор Юрій Луценко вважає, що Україні заважають рухатись вперед інформаційне навіювання програшу та заздрість до успішних людей. Ці проблеми разом із корупцією він перелічив під час свого виступу на засіданні. Також, на думку глави ГПУ, зараз в Україні ті ж вороги, що і 100 років тому. Я не буду довго розводитися про власні причини того, як відбулося УНР і як пала УНР. Скажу лише одне. На моє глибоке переконання, у нас ті самі вороги. Москва і свої популісти та ультрапатріоти, для яких нема нічого солодшого, ніж скинути свою ж державу. Важкі цифри війни з Росією повідомила віце-спікер Ірина Геращенко. За ці роки 2300 українок втратили своїх синів. 1500 жінок, чоловіків та майже 2000 маленьких українців залишилися напівсиротами. Вона також додала, що без мінських домовленостей втрати могли би бути масштабнішими. Що ж дали ці мінські угоди? Дуже просто. Перше, вони зупинили повномасштабний наступ. Знаєте, я закликаю всіх вас, дорогі колеги, знайти час і відвідати новий меморіал, встановлений Міністерстві оборони, де є колокол і імена всіх загиблих українців. І от є дні, коли цей колокол б'є по 160 раз. Це означає, що в цей день 160 хлопців полягли. А є дні, щасливі дні, коли він мовчить. Так ось Мінські угоди зробили так, що в нас є дні, коли цей колокол мовчить. Також віце-спікер закликає Євросоюз не лише висловити занепокоєння фейковими виборами, а й посилити санкції проти РФ. Ольга Требинська, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Мінські домовленості зайшли у глухий кут. Про це сьогодні в Івано-Франківську заявили лідери Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». За словами Юлії Тимошенко, це підтвердило проведення фальшивих виборів в так званих ДНР та ЛНР. І тепер, за її думкою, треба запроваджувати новий ширший формат переговорів «Будапешт плюс». Про це, зокрема, йдеться у новій стратегії миру та безпеки, яку розробила її політична сила. Програма розвитку України передбачає і зменшення ціни на газ. Юлія Тимошенко впевнена, що видобутого в Україні достатньо, щоб забезпечити потреби населення. А вартість не має перевищувати 90 доларів за 1000 кубометрів. Як мінімум, останні 4 роки тарифи в країні на все перетворили, по суті, в ще одну податкову систему, яка працює проти українців. Тому що немає ринку. Мусить бути хоча б декілька пропозицій, щоб той, хто купує газ, міг вибрати. А на промисловість можна купувати імпортований газ, але треба відкрити можливості, щоб через європейські біржі хоча б 20-30 компаній везли імпортний природний газ. І хай торгують на біржі. Другий день без маршруток. У Черкасах перевізники так і не випустили автобуси в рейси. Їхню вимогу підвищити тариф у мерії називають шантажем. І йти на поступки не збираються. Про тих, хто став заручником у війні чиновників і підприємців, розкаже Станіслав Кухарчук. Ранковий час пік без маршруток черкаси пережили доволі спокійно. Комунальний електротранс вивів на вулиці міста весь свій рухомий склад. Це майже 60 тролейбусів, щоправда, встигали вони не скрізь. Тим часом бунтом перевізників вигідно вирішили скористатися підприємливі таксисти. Ще звідучора, передбачаючи ажіотаж, городянам почали розсилати ось такі смс. Утім, містяни віддали перевагу звичному транспорту. Ще 7-ї ранку на зупинках справжній хаос. Атмосфера розрядилась ближче до 9-ї. Тролейбуси курсували ще 15 хвилин, аби розвести всіх охочих. Проте два мікрорайони Черкас опинилися в ізоляції. Тролейбусного сполучення там немає. У мерії зараз активно працюють, щоб його забезпечити. Запевняють, намагалися домовитися із перевізниками, але марно. Головна їхня вимога – підвищення вартості проїзду до 5 гривень. Місто не проти, але за умови, що послуги надаватимуть за новим договором. Для цього підприємцям ще необхідно пройти конкурсну процедуру. Процедура проведення конкурсу – це щонайменше півтора місяця. Від моменту прийняття рішення до оголошення в газеті, до заключення договору.
Війна перевізників і мерії триває майже рік. У лютому підприємці страйкували, аби домогтися підвищення тарифу. Та безрезультатно. Цього разу жодного страйку, каже адвокат перевізників. Власники маршруток заборонили виводити транспорт, бо не мають для цього законних підстав. Із 40 маршрутів лише 4 підписали чинні договори з містом на перевезення. На сьогодні немає і ніяких гарантій, що такі підстави з'являться, ніякого тенденції до цього не існує. Про це, про щось домовлятися, щось робити. Навіть домовлятися можна тільки в межах закону. Сьогодні по обіді міські чиновники усе ж спробували сісти за стіл переговорів. Та власники маршруток домовлятися не прийшли. У мерії заявили про корпоративну змову і шантаж з боку підприємців. Тепер місто ініціює розірвання 4 чинних угод з перевізниками і погрожує санкціями іншим. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Нові арешти у справі Гандзюк. Суд взяв під варту екс-помічника нардепа Миколи Паламарчука Ігоря Павловського. Про це повідомила прес-секретар генпрокурора Лариса Сарган. Йому оголосили підозру одразу за 2 статтями – про організацію та співучасть у вбивстві активістки. Підозрюваного заарештували без права внести заставу. Сам Павловський свою причетність до вбивства заперечує. Я нагадаю, влітку активістку та радницю мера Херсона Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. 4 листопада вона померла у лікарні. Прибуток на траві. Журналісти та громадські активісти звинувачують очільника ФФУ Андрія Павелка в махінаціях. За їхніми словами, керівництво федерації вже присвоїло 160 мільйонів гривень з державного бюджету. Як працює схема відмивання грошей і хто намагався зірвати прес-конференцію – усі подробиці у матеріалі. Більше 2000 футбольних майданчиків та 50 стадіонів до 2020 року. Государственный бюджет выделил 270 миллионов гривен. А в 2018-му 370, майже стільки ж із місцевих бюджетів. Головна мета масштабного будівництва – спортивна підготовка дітей. Щоб ми строили для наших дітей. А ще власні рахунки. Произошло это в таких масштабах с момента назначения пресловутого главы Федерации футбола Украины Андрія Павелка. Ця історія почалася восени минулого року. В Україні відкрили перший завод з виробництва штучного газону. Обладнання за останнім словом техніки. Старі покришки обробляють на американському обладнанні, газон виробляють на британському верстаті. Готове покриття шліфують на спеціальному станку з Данії. А от закупівлі традиційно – за українськими технологіями. Для того, чтобы производить по контракту с немецкой фирмой «Политан» немецкую же траву нескольких типов, закупала оборудование, внимание, в США, Великобритании, Дании и там только чуть-чуть в Германии. Фирма SDT, она SDT, ФЗЕ, это означает, это уже сокращение такое служебное, она располагается в свободной экономической зоне Рас-эль-Хайма в Объединенных Арабских Эмиратах. Рас-эль-Хайма – это один из Эмиратов. И обладает всеми признаками пустышки, фирмы прокладки. За даними журналістів, фірма з Еміратів, яка займалась закупівлею техніки, фіктивна, а її участь в схемі призвела до подорожчання обладнання на 20%. От в ці 1,5 мільйона гривень заряджається різко завищена стоїмость самого покриття і ще й завищена стоїмость робот. Стоїмость площадок в залежності від регіону, ну там, якщо вже робити, ну, дуже якісно, від 600 до 800 тисяч гривень. Можете посчитать, какой доход на этом люди снимают. Вот эти вот 16 евро за квадратный метр, которые обоснованы единственно только хапужничеством нынешнего руководства Федерации футбола и больше ничем. Я уверен, что таких амбициозных планов не делал никто. Стадіони з вітчизняним покриттям коштують дорожче, ніж з імпортним. Вартість одного поля в тендерах ніколи не перевищує 1,5 мільйона гривень. За словами громадських діячів, не випадково, адже таким чином тендер не потрібно проводити через систему ProZorro. Та й закупити траву в інших постачальників неможливо, адже компанія FFU Production – монополіст. Закупити покриття можна тільки у FFU Production по цінам, які продиктовані. Вот именно FFU Production, никакой конкуренции при этом нет. Під час розповіді про монополізацію ринку та повний контроль фінансів Павелком прес-конференцію раптово зривають. Тут говорять, нас штурмують. В залу зайшли кілька десятків молодиків спортивної статури. У всіх закриті масками обличчя, окрім очільника групи. Кажуть, що вони активісти і прийшли боротися з корупцією. Однак назвати організацію, яку представляють, відмовилися. Якщо ви общественна організація, якщо ви общественна, зачем ви закриваєте лица? Я просто зриваю це мероприятие, понимаете? А вже після обливають спікерів кефіром.
то мы делаем замечательное общественно полезное дело. Мы разоблачаем коррупционеров. Через 20 хвилин на місце приїжджають кілька нарядів спецпризначенців. Псевдоактивістів затримують. Після затримання захід продовжився. За словами журналістів, головна причина подібних футбольних поборів Павелка – кількість посад, які він обіймає. Хоча сам голова ФФУ переконує – це недолік. І кожен день до 4 утра приходилось працювати в комітеті. А утром вставать все равно в 7 утра. Ну, не страшно, что он президент Федерации футбола Украины. Страшно, что при этом он еще и глава бюджетного комитета Верховной Рады нашего парламента. Соответственно, у него имеется доступ к государственному бюджету. Совмещение должностей, не декларирование достоверной информации о образе и доходах своей жизни. И также принцип основной, который способствует тем правонарушениям, которые есть, это конфликт интересов. Окрім бюджетних коштів, Павелко розпоряджається і активами УЄФА. А за 3 роки в Україну надійшло більше 35 мільйонів євро. Контролюються фінанси і в регіонах. Обласними федераціями футболу керують місцеві політики та люди з оточення Павелка. За фактом такої монополії активісти вже звернулися до правоохоронців. Нами були підготовлені відповідні обращення в такі правоохоронні органи, як Генеральна прокуратура, НАБУ, Служба безпеки України. Порушення законів України вже визнали в НАЗК. У відповіді на запит активістів про займання Павелком кількох посад, в тому числі в УЄФА, зазначили, що це суперечить законам. Є питання в антикорупціонерів і до декларацій Павелка. Фінансові звіти голови бюджетного комітету розглядають вже більше 180 днів. Активісти планують ініціювати припинення повноважень нардепа Павелка. Оксана Григорєва, В'ячеслав Медведєв, подробиці телеканал Інтер. Каліфорнія у вогні. Штат потерпає від небачених досі лісових пожеж. 31 людина вже загинула, більше 200 зникли безвісти. Як приборкують полум'я, знає Єлизавета Журавель. Згорілі вщент будівлі, пустеля замість лісів та попіл, який ще довго вкриватиме землю. Сьогодні деякі міста Каліфорнії нагадують сцени з фільмів про кінець світу. У штаті майже тиждень вирує найбільш руйнівна в його історії пожежа Кемп. Кількість жертв зросла до 31 людини, а рятувальні служби кожні декілька годин повідомляють про зниклих безвісти. Вогонь вже встиг повністю знищити місто із символічною назвою – Парадайз. Наш будинок розташований неподалік від центру міста. Ми поїхали у справах, але повернутися вже не змогли. Сподіваємося за деякий час спробувати знайти щось вціліле. Пожежа на півночі Каліфорнії спалахнула ще минулого четверга. За весь час вогонь знищив 42,5 тисячі гектарів лісу та більше 8 тисяч житлових будинків. А віднедавна полум'я наблизилося до міста Малібу, відомого елітними житловими будинками. Деякі з голівудських акторів встигли розповісти та навіть показати те, що залишилося від їхніх маєтків. Наразі пожежним службам вдалося взяти під контроль лише 30% займання. Ми, зрештою, змогли підняти в небо повітряні танкери, але над більшістю охоплених вогнем територій досі стоїть густий дим, і це трохи обмежує можливості використання літаків. Ми намагаємося контролювати вогонь, але зараз це майже неможливо. Наше завдання – евакуювати всіх місцевих жителів до безпечної зони і далі боротися зі стихією. На даному етапі ми посилено працюємо на сході та півдні штату. А поки пожежні служби борються зі стихійним лихом, постраждалі потрохи оговтуються та шукають своїх зниклих родичів. Єлизавета Журавель, телеканал Інтер. У секторі Газа чергове загострення. Ізраїльська авіація атакувала об'єкти на території Палестини. Це відповідь на обстріл арабами Ізраїлю. Ті випустили близько 80 ракет. Частину перехопила система протиповітряної оборони. Є жертви з обох сторін. Відомо про 7 убитих палестинців, серед яких командир терористичного угруповання Хамас. Ізраїльські військові повідомляють про одного загиблого офіцера. Через ситуацію у секторі Газа прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу перервав свій візит до Парижа та повернувся додому. Брекзит розбрату. Розлучення Британії з ЄС спричинило сімейну драму в сім'ї колишніх міністрів, братів Бориса та Джо Джонсонів. Родинні пристрасті у матеріалі Світлани Чернецької з Лондона.
Джо Джонсон на 7 років молодший за свого набагато популярнішого брата. Їхні кар'єри дуже схожі. Обидва закінчили престижний університет Ітон, працювали журналістами та врешті опинилися в політиці. Втім, Брекзит посіяв розбрат поміж Джонсонами. Борис став головним ідеологом виходу з ЄС, а його молодший брат воліє залишитися в європейській сім'ї. Тепер ми бачимо, що існує величезна прірва між тим, що нам обіцяли до референдуму, і тим, що ми отримаємо. Я впевнений, зараз ми мусимо знову звернутися до народу, аби переконатися, що люди досі хочуть Брекзиту. Слідом за старшим братом Джо теж вирішив піти з уряду Терези Мей. Рівно 4 місяці тому Борис залишив посаду міністра закордонних справ, теж через Брекзит. Але він, на відміну від Джо, прагне не другого референдуму, а жорсткішого розриву з ЄС. Насправді, розлучення з Брюсселем стало справжньою сімейною драмою в родині Джонсонів. Батько Стенлі теж проти Брекзиту і дуже пишається молодшим сином. Дякувати Богу, що Джо виступив із тими, хто має здоровий глузд, із закликом відступити від краю прірви. Цей чоловік дуже багато думає, і йому нелегко далося рішення піти з уряду. Це я вам точно кажу. Джо Джонсон став 6-м чиновником, який пішов з уряду через Брекзит. Причому серед тих, що звільнилися, порівну як прибічників, так і противників виходу з ЄС. Тобто Терезі Мей не вдається догодити ні одній зі сторін. А у Брюсселі й далі жодного прогресу у переговорах з Брекзиту. А це значить, що дедалі менше шансів узгодити умови розлучення до кінця цього місяця, як сподівалася Тереза Мей. І розбрат в уряді ніяк не сприяє зрушенню з мертвої точки. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Німецьку канцлерку Ангелу Меркель переплутали з дружиною французького президента Еммануеля Макрона. А президента США Дональда Трампа розкритикували за спиною, коли той покинув Париж. У французькій столиці тривають заходи, присвячені 100-річчю закінчення Першої світової війни. Олена Абрамович розкаже більше. Звана вечеря в Версалі, обід у Єлисейському палаці, урочиста церемонія під Тріумфальною аркою, а потім мирний форум впродовж 3 днів. І все це для півсотні світових лідерів. Французький президент у ці дні заклопотаний. Проте встигає приділити увагу і пересічним громадянам. Разом із канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель він поспілкувався з француженкою, якій виповнилося 100 років. Літня дама на радощах не впізнала поряд із Макроном Меркель. Ви пані Макрон? Ні, німецький канцлер. Канцлер Німеччини. Ангела Меркель у ці дні з Макроном усюди. І на урочистостях, і мирний форум разом із ним відкривала. Подію, яку проігнорував американський президент Дональд Трамп. Висміяний у соцмережах за те, що через дощ не поїхав до місця поховань американських військових у суботу, він відвідав цвинтар у неділю. Під час його урочистої промови там про нього говорили на Паризькому мирному форумі. Імені Трампа ніхто не називав, та виступи Макрона і Меркель західні ЗМІ розтлумачили саме як критику політики американського президента. Світ дестабілізує повернення негативних емоцій – націоналізму, расизму, антисемітизму, екстремізму, що кидають виклик цілям, яких прагнуть наші народи. Мир, який ми маємо сьогодні, іноді сприймається як належне, але це нелегко. Сьогодні я б хотіла поділитися своїми хвилюваннями. Мене непокоїть спалахи націоналістичних поглядів, які можуть знову змусити людей думати, ніби можна просто ігнорувати відносини та взаємозалежності. Піднімати такі дискусії, які б збирали лідерів усього світу і змушували деяких особливо замислитися, у Парижі планують щороку. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Хто спав поруч із Меланією Трамп у Парижі? Навіщо аргентинці напекли 11 тисяч піц? І чиє волосся найдовше у світі? Про це та інше у нашому огляді. Підозрюваного у справі полуничного переляку затримали в австралійському Квінсленді. За версією слідчих, 50-річна наглядачка ягідної ферми причетна до підкладання голок у полуницю і загрожує до 10 років в'язниці. У вересні ягідна індустрія Австралії зазнала небояких збитків. У середині полуниць люди знайшли майже 200 голок. Причетність заарештованої зловмисниці вдалося встановити в ході масштабного розслідування, в якому брали участь понад 100 поліцейських.
Соту річницю надання жінкам права голосу відзначають у Німеччині. Уперше німкеням дозволили голосувати у 1918-му на виборах до національних зборів. Канцлерка країни Ангела Меркель у своїй святковій промові закликала чоловіків та жінок досягти рівності у різних сферах життя, зокрема й в політиці. Серед німецьких парламентарів трохи більше 30% жінок, так само, як і у Південному Судані. Однак Німеччина посідає 12-те місце зі 144 країн за показником гендерної рівності. Черговий курйоз під час зустрічі світових лідерів у Парижі. Король Марокко Мухаммед VI задрімав під час виступу французького президента Еммануеля Макрона. Відео шириться мережею і вже викликало чимало смішних коментарів. Разом із сонним королем у кадр потрапила дружина американського президента. Користувачі соцмереж жартують. Тепер він може сміливо заявляти, що спав із Меланією Трамп. Човнів зміїв осідлали індійці під час традиційних перегонів у місті Алеппі. 80 команд зі всього світу змагалися, хто перший приведе своє 35-метрове судно до фінішу. У кожному із них сиділи до 100 веслувальників. Перше місце посіла команда з човнового клубу з сусіднього села, а друге місце – група поліцейських. На довгих човнах-зміях індійці плавали ще у 13 столітті, а змагання тут проводять із 1952 року. 11 тисяч піц за 12 годин. У Буенос-Айресі встановили рекорд Гіннеса. Пекарі зі всього міста зібралися, щоб побити рекорд італійців, які свого часу спекли на 1000 піц менше. На таку велику кількість страв витратили 3 тисячі кілограмів борошна, стільки ж томатного соусу і сиру, а також 88 тисяч оливок. Кожна піца мала бути не менше, ніж 30,5 сантиметрів у діаметрі. Усе приготоване кухарі розфасували в коробки і продають місцевим мешканцям. Вручені гроші віддадуть на благодійність. Литовську Рапунцель обрали у місті Каунас. Приз за найдовше волосся Україні виграла 26-річна Одета Аутукайте. Її результат – 156 сантиметрів. Дівчині подарували поїздку до Європейського парламенту у французькому Страсбурзі. Переможниця обійшла 185 конкуренток. Конкурс проводять уже 9 років поспіль. Месники «Війна нескінченності» визнали найкращим фільмом року за рейтингом глядачів. Переможну стрічку оголосили під час нагородження People's Choice Awards у американському місті Санта-Моніка. Скарлетт Йоханссон здобула нагороду в номінації «Актриса року» за роль чорної вдови у цій же картині. Комедією року стала стрічка «Шпигун, який мене кинув», а найкращою драмою назвали «50 відтінків свободи». Це всі новини на сьогодні. Приємного вам вечора і побачимось завтра.